Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. На поверхні води Тернопільського ставу біля водно-спортивної бази утворилася пляма від дизельного палива. Забруднення сьогодні побачив директор бази Олексій Нижегородов. Він повідомив про це в обласну Держекоінспекцію і Тернопільське управління житлово-комунального господарства. На місці події була наша кореспондентка Соломія Струс. Це труба каналізаційного зливу, яка виходить у Тернопільський став. Через неї із дощовою водою залишки нафтопродуктів потрапляють у водойму, розповідає Олексій Нижегородов, який помітив пляму на ставі. Сьогодні десь от годині в 10-11 ранку, вже потужний дощ пішов, отут в районі труби лівньової з'явилась пляма на воді, видно, що це нафтопродукти, характерним запахом. Таке вже спостерігалось не раз. Минулому році, десь в травні місяці, вже тут і комісія була, і міської ради, і екологія. Навіть були правоохоронні органи. На цій території є відстійник, куди стікають каналізаційні води. Він має затримувати забруднення. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Тернополя Олега Соколовського, він працює. Забруднення оглядають працівники Держекоінспекції. Беруть проби води, щоб лабораторно підтвердити, що плівка на воді – це залишки нафтопродуктів. Тепер намагаються знайти джерело забруднення. Просто видно. Разом з інспекторами приходимо на територію ОСББ на Білецькій, 53. На місці нікого немає. Ми подивилися на Тернопільський став, подивилися, яка то пленочка, це не є якийсь мазут чи ще щось таке. Бачимо, що це просто нафтопродукти, типу, може, бензин, соляра. По слідах дощівка, не дощівка, поверху течуть дощові води. Ми подивилися, зайшли в будиночок з гаражами. Як повідомив начальник Держекоінспекції області Едуард Ференц, суттєвої шкоди навколишньому середовищу пляма такого розміру не завдасть. Сліди від дизельного палива помітили біля автомобіля, який припаркований на території ОСББ. Власника на місці не було. На даний час треба встановити власника, будемо ще завтра перевіримо. Можливо, це з гаража, бо зараз не оприділиш, дуже все близько. Ми то все переглянемо ще раз, подивимося. Ну, наймовірніший з всіх можливих випадків саме це. Тому що інших ми вже все прослідкували, більше ніяких скидів немає. Соломія Струс, Андрій Прокопів, новини. За словами директора Тернопільської водоспортивної бази Олексія Нижегородова, торік він вперше побачив пляму від палива на ставі біля бази на початку травня. У липні ситуація повторилася. 24 липня 2018 року розпочала роботу комісія за участі фахівців міської ради, Держекоінспекції і комунального підприємства «Тернопільводоканал». Вона мала визначити джерело забруднення ставу. 25 липня того ж року нафтова пляма на Тернопільському ставі збільшилася і покрила водне плесо до буйків водноспортивної бази на 60 метрів від берега. Начальник обласного управління Держекоінспекції Едуард Ференц повідомив, що загалом збитки, завдані навколишньому природному середовищу, становили 518 тисяч 890 гривень. 26 липня матеріали направили до управління Нацполіції Тернопільської області. Ймовірним забруднювачем вважали Рівненсько-Тернопільське відділення «Укрзалізниці» і її дільницю водопостачання та водовідведення. Там провели позапланову перевірку для з'ясування фактів потрапляння нафтопродуктів з території підприємства у Тернопільський став. 6 серпня 2018-го начальник Держекоінспекції в області Едуард Ференц повідомив, що тернопільська дільниця «Укрзалізниці» до забруднення Тернопільського ставу не причетна. Офіційні теледебати кандидатів у президенти України мають відбутися в студії «Суспільного мовника». Про це на брифінгу сказала голова Центрвиборчкому Тетяна Сліпачук. Дебати проведуть перед другим туром 19 квітня о 20-й годині. Тривалість ефіру не менш як 60 хвилин. Скільки в держбюджеті закладено грошей і чи відбудуться дебати, якщо ніхто з кандидатів не прийде, знає наша київська колега Дар'я Коваль. На брифінгу голова Центрвиборчкому Тетяна Сліпачук пояснює, за якими принципами мають бути проведені теледебати між кандидатами 19 квітня о 20-й годині. Це проведена їх незаангажованою кампанією. Ми маємо суспільного мовника, який відповідає за їх проведену і організаційну структуру. Вони мають бути вседоступними. Це означає, що всі телерадіокампанії мають мати доступ до сигналу, за яким проводяться ці теледебати в студії. Далі,
вони мають мати чітку структуру. Це означає таймінг. Вступне слово, заключне слово, таймінг на питання та відповідь. Свою позицію щодо теледебатів висловив і голова правління Національної суспільної телекомпанії Зора Паласанія. Стверджу позицію суспільного мовника України, готові по всіх 4 пунктах, які зараз були перераховані тут, і готові до будь-яких викликів. Ці дебати оплачуються з держбюджету, коштуватимуть вони майже 6 мільйонів гривень, повідомив голова правління Суспільного Зора Паласанія. За його словами, якщо жоден із кандидатів не прийде на теледебати, ефір все одно відбудеться. У нас буде на поготові будь-що нейтрального характеру, наприклад, там маленькі звірятка згортають своїми ручками що-небудь. А в той час буде очередок, в якому буде, знов-таки, згідно з цією постановою, прямо такі слова: перепрошуємо, кандидат такий-то не з'явився на дебати. Водночас голова ЦВК Тетяна Сліпачук сказала, кандидати можуть зустрітися і в НСК Олімпійській, тоді це буде передвиборна агітація, за яку доведеться платити з виборчих фондів. Коли кандидати домовляються між собою по проведенню, то що ми з вами говоримо, за рахунок виборчих фондів, якоїсь суспільної акції, я не знаю, що воно буде, дебати, ток-шоу, це різні формати відповідно до того, як вони домовляться. Вони організують все. У законі не передбачено покарання для кандидатів у президенти, які не приходять на теледебати в студію Суспільного. Дар'я Коваль, Олександр Тимінський, В'ячеслав Машковський. Новини. Сьогодні у міськрайонному суді відбулося перше засідання у справі нападу на колишнього депутата Тернопільської міськради Ігоря Турського. Він з нападника просить стягнути понад 200 тисяч моральної та матеріальної компенсації, повідомив його захисник Тарас Боднарчук. Більше у сюжеті Любові Гадомської. О 12:00 суддя Любомир Базан оголошує про початок судового засідання. Прокурор Ірина Репета зачитує обвинувальний акт. Діючи з особливою зухвалістю, яка виразилася у застосуванні фізичного насильства, маючи при собі заздалегідь заготовлений предмет для нанесення тілесних ушкоджень, схожий на ніж, наніс ним один удар Турському ІВ, який в цей час проходив по вулиці Грушевського в місті Тернополі в ділянку правого стегна, чим спричинив останньому тілесні ушкодження у вигляді поранення м'яких тканин правого стегна по задній поверхні, які за ступенем тяжкості належать до легких тілесних ушкоджень з короткочасним розладом здоров'я. Після нанесення вказаного удару Турському Ладуха з місця вчинення злочину втік. Таким чином Ладуха Станіслав Павлович обвинувачується в чиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Прокурор також зачитала позовну заяву Ігоря Турського, у якій той просить стягнути з обвинуваченого на користь міського бюджету кошти, витрачені на його лікування, а це 3 348 гривень. Захисник Ігоря Турського озвучив зустрічну позовну заяву про відшкодування матеріальних та моральних збитків. Потерпілий результативну частину оцінює свою моральну шкоду, заподіяну йому кримінальним правопорушенням 200 тисяч гривень, відповідно, а матеріально 1702 гривні 55 копійок. Відповідно, він просить в позовній заяві стягнути на користь Турського Ігоря Володимировича і Ладухи Станіслава Павловича 1702 гривні 55 копійок майнової та 200 тисяч гривень моральної шкоди. Далі суд допитав позивача Ігоря Турського. Двічі підряд я був обраний депутатом і в другій каденції через мою принципову позицію рік часу мене не пускали в міську раду. Я вважаю, що це робив міський голова, звозив людей, незрозумілих людей і не тернополян, які не пускали мене виконувати мій обов'язок депутата міської ради. Нас позбавили депутатів, мене і моїх двох колег позбавили депутатства. І буквально за місяць часу стався цей напад. Суд також допитав свідка Івана Сорокаліта. За його словами, він був поруч, коли поранили Ігоря Турського. На мою думку, зухвалий спланований напад. Обвинувачений свою провину визнав лише частково. Його адвокат Сергій Чернов від коментарів відмовився. Наступне судове засідання призначили на 2 травня. Любов Гадомська, Юрій Багрій. Новини.
Напад на Ігоря Турського стався 22 лютого 2018 року о 16:30 в центрі Тернополя. Екс-депутата поранили ножем у ногу. 5 березня, за словами начальника Нацполіції Тернопільщини Олександра Богомола, правоохоронці Тернопільщини встановили нападників. 7 березня 28-річний житель Кривого Рогу зізнався у скоєному. 10 листопада минулого року Тернопільський міськрайонний суд обрав для нього запобіжний захід – тримання під вартою та призначив 60 тисяч гривень застави. Підозрюваний вніс заставу та повернувся до Кривого Рогу. Прокурор подав апеляцію. Апеляційний суд збільшив розмір застави для підозрюваного до 140 тисяч гривень. Напад на Ігоря Турського кваліфікували за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Хуліганство вчинене із застосуванням холодної зброї чи іншого предмета заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень, розповів адвокат Ігоря Турського Тарас Боднарчук. Алею пам'яті загиблих уродженців з Баращини, які загинули під час Революції Гідності та антитерористичної операції, відкрили у Збаражі. У заході взяли участь сім'ї загиблих, представники обласної і районної державних адміністрацій та жителі міста, загалом близько 80 осіб. Сім'ї загиблих жителів з Баращини висадили на алеї біля Збаразького замку 8 дубів. Зініціювала створення алеї дружина загиблого бійця Юрія Горайського Наталія. Ми обрали для висадження дуби такий сорт дуба, таку породу дуба, яка росте в Україні. Тобто це тверда порода. От, і хочемо продовжувати далі, висаджувати дуби нашим воїнам, так як колись в козацькі часи козакам садили саме дуб. Саджанці нам були привезені з обласного розсадника чи лісництва. От вони надані безкоштовно. На території Збаращини загинуло 8 хлопців, чоловіків. Це двоє героїв Небесної сотні і шестеро військових, які загинули в бою під час бою, всі шість. І єдине, що ми можемо для них зробити, це вшанувати їх пам'ять. Репортаж про відкриття алеї дивіться у наступному випуску новин о 19-й годині. Також ви зможете переглянути його на нашій фейсбук-сторінці «UA Тернопіль». Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня я розповім вам о 19-й годині. Залишайтеся з «UA Тернопіль».